Вітаємо усіх телеглядачів та слухачів радіо «Пульс» у живому ефірі і на радіо, на телебаченні «Спецпроект. Лоту наживо. Пряма лінія». Я Олександр Шелест, і сьогодні ми на прямою лінію з Луганщини матимемо знову розмову про життя міста Лисичанська. Колиска Донбасу, що зараз там відбувається і, направду, наскільки все ж таки відкрита влада місцева у Лисичанську, будемо обговорювати із депутатом Лисичанської міськради Юлією Машутою. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Ну і ви, шановні пані та панове, можете долучитися до нашої розмови. Номер живого ефіру 050-210-08-98. 050-210-08-98. Якщо ви слухаєте нас чи бачите, обов'язково телефонуйте. Так само можна залишати свої певні запитання чи висловлювання, коментарі на нашій сторінці у Фейсбуку «Live.Live», так називається сторінка у Фейсбуку проєкту «Лот наживо». Ну і найперше запитання до вас, пані Юлію. Ну, от, направду, ну, не знаю, як іще бити на сполох. Ми так, знаєте, взяли навіть за рубрику «Пряму лінію» присвячувати проблемам взаємодії Лисичанської громади і Лисичанської міської влади. Буквально наприкінці минулого тижня так само у «Прямій лінії» говорили з одним з активістів у Лисичанську. Чи насправді закрита повністю на залізний засув ось ця стіна, прірва між лисичанськими активістами, тим, що зветься громадянське суспільство, яке почало відроджуватися після війни, після визволення Лисичанська, і тим, що, скажімо так, сталося після виборів до місцевих рад? Да, это действительно так. С активистами не общаются. Ну, просто интересный факт же был. В мае приглашали общественных активистов. Как бы был какой-то круглый стол. Мы активистов там не нашли. То есть про грантовые деньги. Активистов там не было. Были члены исполкома. Там сидели люди, которые работают в горсовете. К нам в организации никто не позвонил. То есть, а ведь пласт такой довольно-таки большой. Плюс это люди выполняют очень большую работу бесплатно. Ну, что такое, допустим, вот организация «Спряня розвитку Лисичанська», там больше 50 мероприятий своими силами патриотических провести. На этих мероприятиях вообще не было, ну, по-моему, один раз только были представители органов местной власти. Там не было местного телевидения, нет коммунальной газеты, то есть никому это не интересно. Ведь это мероприятие собирали 200, 300, 400 человек. То есть сейчас вот не хотят помогать мероприятия, да, фестиваль, который хотят провести. Дальше у нас еще есть дата, Лисичанск освобождался 24 июля. События, мероприятия, которые подготовили к этому дате, ну, они просто, честно говорю, ну, это позор для Лисичанска. Там небольшое мероприятие, возле таблички что-то сказали, а ведь город был разрушен, город был в это время освобожден. Я один прошу, из последних... Місто і залишається зараз розвалений, і... Вже досі. Два роки минуло по тих подіях, зіяють ось ці величезні дірки і безпосередньо у будівлі, скажімо так, центру зайнятості, новій будівлі центру зайнятості, що був своєрідною візитівкою нової влади, і багато інших. Це строєння вже пустувало к тому времени, тобто встановлювати його ніхто, це потрібно тільки займатися демонтажом. Естественно, потому что так, как оно было построено, потом вызвано аварийным, с него переехали, оно пустовало. То есть, ну, а в центре занято. Да, подходили люди другие, не те, которые 17-й дом, есть люди, которые разрушены, дома небольшие, там двухэтажки, частный сектор. Но опять же, компенсацию должно выделять государство. Просто я говорю о том, что да, громада есть, есть общественные организации, которые делают бесплатную работу, помогают армии, помогают людям, пытаются сделать проекты для того, чтобы что-то в город внести. Местная власть... ігнорує повністю. Ну, знаєте, тут у Сєвєродонецьку так само є певне неприйняття, але вже на рівні місцевої влади. Тут хтось сприймає, хтось не сприймає когось і чубляться. На якому рівні протистояння у Лисичанську? Дуже цікавий момент. Тому що, з одного боку, більшість вибрала усім відому політичну силу за керманичів процесу, а хтось, скажімо так, ну, з ними у контрах і висловлюються і у засобах масової інформації, певних незалежних, і безпосередньо на сторіночках у Фейсбуку, і навіть портали інформаційно-аналітичні створює, і відкрито, ну, так, скажімо так, ну,
критикує того ж мера Шиліна, його заступників. Де ось цей бар'єр? У чому він полягає? У тому, що еліта не змінилася, що при владі, а щось у місті змінилося? Чи в тому, що просто ніколи не сядуть за один стіл перемовин певні громадські активісти і представники окремих депутатів? Ничего не поменялось, потому что город как был подчинен народному депутату, нашему мажоритарщику, так и остался ему подчинен. То есть я так понимаю, что все команды идут оттуда. Поэтому до тех пор, пока... А что такое политическое? Если разрешить активистам заниматься дальше этим делом, они считают, что они пиарятся. Буквально сегодня на комиссии был такой. Мы не пригласили Рыжкова, потому что он тут будет пиариться. Но перед кем на комиссии депутатской пиарится? Перед 6 депутатами. Ну, он делает свою работу. Вот мы говорили там, допустим, по конкретной проблеме. Людям отключили котельные. Просто пришли, их предупредили, что не будет больше у вас котельной. Очень много квартир. Там отключили несколько котельных в Лисичанске. Альтернативу не предоставили. Делайте, что хотите. Была программа раньше. Льготным категориям ставили автономку. Мы хотим сейчас возобновить. Рыжков сейчас этим занимается. Они воспринимают это как пиар. Понимаете? Ну, о каком вообще, о каких переговорах идет речь? Они считают, что если мы работаем, то мы работаем только для того, чтобы на следующих выборах взять верх. То есть только для этого. Потому что я думаю, что, ну, скорее всего, так делают они. Ну, если они не понимают, что бесплатно можно работать. Зараз про котельні поговоримо, це так окрема тема. Тим паче, що опалювальний сезон у світлі тих подій, що от з 1 липня знову на нас чекатиме підняття цін, знову ще дорожче будуть сплачувати люди, абоненти за тепло. Передусім, давайте про першоджерела поговоримо. Склалося таке враження з приводу Лисичанська і безпосередньо всередині, і там, де, скажімо так, на відстані, якщо дивишся на місто Лисичанськ, що от коли були біло-блакитні, як багато хто із депутатів місцевих і стверджує, що вони і залишилися, начебто щось робилося. Тобто виділялися якісь гроші, і дороги більш-менш латалися, тому що нормальні працювали схеми. Схеми розпилу бюджетних коштів. Зараз із цим складніше, якщо не будемо говорити, що взагалі неможливо, але значно складніше. І просто нові схеми не відпрацювали, як можна освоїти, знову ж таки, мовою чиновника, ці кошти. Чи не у цьому проблема? Чи може працювати відкрито і прозоро на бюджетному рівні влада у Лисичанську зараз? Ми сьогодні розглядали змінення в проєкт бюджету. И мы увидели там, допустим, выделение на детские площадки 200 тысяч гривен. Простой вопрос. Какие адреса, где вы будете строить? Не нашли ответа. Мы там какой-то тротуар, почему именно на этот тротуар? Ну просто он, понимаете, он идет к богатырю, который принадлежит, опять же, группе народного депутата. Ну то есть получается богатырь, как-то... Давайте просто для наших глядачей, да, в области. Это... Богатырь – это медичный центр, приватный. Центр, получается, да, получается как раз вот туда подходит этот тротуар. Итак, компьютер, почему за 12, а не за 7? То есть и так каждая тысяча накапливается, распил этот идет. Вот уже 3 месяца мы миллионы эти принимаем. Куда они идут, неизвестно. Серьезно, потому что, ну, допустим, видеонаблюдение. На прошлую комиссию, на сессию мы приняли, что в Лисичанске наконец будет видеонаблюдение. Начали узнавать, где будут камеры. Точно неизвестен список. Кто будет делать, мы еще не знаем. Как будет проводиться тендер, не будет проводиться, мы еще не решили. То есть вот такие вот на каждом шагу возникают. И, вот представьте себе, с этим видеонаблюдением 18 камер установят в исполкоме, а 16 камер на улицах. А у виконкомі це безпосередньо у будівлі, да, чи біля будівлі? І програма називається іменно запобігання преступності. Ну, саме преступність більша у нас в исполкомі. Можливо, це знак. Ні, а знак такий, що оказывается, що некоторые активісти, некоторые можуть висказуватися, делать какие-то действия. То есть я вот так понимаю, що эти камеры 18 будуть устанавливаться как раз против нас, активістів, щоб иметь возможность потом возбуждать дела. До вас, як до депутата місцевої ради, запитання, що зі звітом пана Шиліна, що зі звітом про свою діяльність на посаді очільника міста? Тому що
те, що він направив активістам, мовляв, ну, коли захочу, тоді да. відзвітую. Ну, тобто, законодательно, по суті, не встановлено, а звітувати він не хоче. Це дійсно так. Тобто, в якийсь момент, він, по-моєму, розвод, він збирається зібрати жителів міста, коли це буде, нам неізвісно, ну, нам не отчитується не тільки він, нам не дають заслушати отчети комунальних підприємств, тому що, ну, туди зайти, це ж, я представляю, что это будет за отчет. То есть в прессе опять вот они рассказывают, что мы делаем много хорошего. И, кстати, мэр получает двойную премию за то, за хорошие показатели в работе. Мы спрашиваем, что вы делаете хорошего? Читайте там в прессе, смотрите, что, в какой прессе. Пресса у нас только канал, который подконтрольный народному депутату, и коммунальная газета. Там только, естественно, так, как нужно все, естественно, потому что она, опять же, коммунальная газета Лещанского горсовета. Ни разу за все, я не помню, год-полтора независимую прессу не приглашали в исполком. Вот так вот работает. Ну, або сами приходили, або, скажем так. Только сами, да, только або... сами. Вот и весь отчет. Если бы, допустим, были пресс-конференции, можно было бы задать вопрос. Их нет, брифингов нет, полностью все закрыто. Закрыто для прессы даже. Как, о чем говорите, о каких гражданах вообще говорить? Ну, это правда, потому что мы неодноразово, мы не просто так ввели вот эту, знаете, рубрику «Прямой линии», що, а что там у Лисичанську? Потому что, ну, хочемо достукатися уже публично до очільників міста, адже бо сами неодноразово ну, потрапляли намагалися вскочити у ту саму гречку, і так само і продовжуємо це робити. Стукаємося у всі двері, по всіх заступників, по безпосередньо очільнику міста. Нам у цю студію прийти відмовлялося. Зате не відмовляється вам, шановні телеглядачі, радіослухачі, 050-210-08-98. Це живий ефір, телефонуйте, ставте свої запитання, висловлюйтеся. Можливо, у вашому містечку чи селищі така сама ситуація. Діліться своїм досвідом або своєю думкою. Це можна робити у Фейсбуку Live.Live, так зветься наша сторіночка. Туди так само можна надсилати свої і повідомлення, і залишати коментарі, лайки та пости, перепости. Ну і повернемося безпосередньо до котель. Ось цих, скажімо так, ну, складних, доволі таких умов, які потрапили містяни. Звичайні містяни, котрі вже або відключені від централізованого опалення, яке здорожчає і здавалося їм це на руку, які мають чи тільки планують автономне опалення як таке, їм відмовляють, тому що не створена, точніше створена, але чогось не може профільна комісія у міськвиконкомі. Що за ситуація із взагалі опаленням буде у Лисичанську у опалювальний період? Тому що до нього вже треба зараз готуватися. Комиссия, о которой вы говорите, это по автономному отоплению. Опять же, это могут автономное отопление ставить там, где отключено от системы теплоснабжения. Потому что по закону отключаться нельзя. То есть это просто нарушение закона. Люди, которые поставили, даже дала эта комиссия разрешение, они поставили автономное отопление, сейчас идет суд, теплосеть подала на них суд. То есть сначала они дали это разрешение, потом подают суд, чтобы назад подключить и получить эти платежи. У нас есть уже, у нас в Лещанске было 33 котельных, из них были угольные котельные, часть отключили. Людей оставили без отопления, хотя по закону о теплоснабжении они должны были предложить альтернативный источник. Альтернативы не было предложено. Льготные категории были частично подключены к индивидуальному отоплению, было сделано за счет областной программы, которая действовала на тот момент. Сейчас она не действует. Там пенсионеры, там люди, у которых нет 40 тысяч на индивидуалку. Они греются обычными обогревателями. Учитывая стоимость электроэнергии, просто они не потянут в этом году, это, ну, совершенно не потянут. И вот сегодня мы на комиссии обсуждали, что хотя бы проект сделать, а дальше, может быть, Луганская облгосадминистрация сможет помочь под проект выделить средства. И даже тут не получается, потому что
ну, я не знаю, а сколько мы будем выделять денег, откуда мы знаем, сколько этих людей, то есть коммунальные предприятия не знают, сколько было людей отключено, что на данный момент с этими людьми, город не знает, что с этими людьми, не захотели на эту сессию выносить обращение депутатов к облгосадминистрации до полного подсчета. Ну, вы представляете, что такое обойти там 800, там, тысячу квартир? Узнать, вот сказали, обойти, узнать, будут ли это, хотят ли они эту индивидуалку или не хотят. Только после этого будут заниматься этим вопросом. Это уже будет конец лета, и будут люди опять без отопления. До речі, про обійти і якось навести довідки і дізнатися про людей, ми чули з Лисичанська про таке досить таке буремне повідомлення, незрозуміло яке, що вихователів дитячих садочків змушували, ну, під тиском адмінресурсу іти і дізнаватися, де які діти мешкають, щось про батьків і потенційних своїх, ну, скажімо так, вихованців. От взагалі у Лисичанську тема адмінресурсу все ще залишилася, тобто простого вихователя чи там, не знаю, вчителя реально змусити робити не свою роботу. Простого вихователя, вчителя реально под тиском привести на любое мероприятие. Это, конечно, реально, но он же зарплату получает. Значит, этим человеком может пользоваться. Мы просто видим людей, которые должны быть на рабочих местах, очень часто на мероприятиях вроде комиссии, которая вот приезжала, выездная комиссия заседания Верховной Рады, люди должны быть на рабочих местах, а они почему-то сидят на комиссии. Но это же тоже админресурс. Естественно, ну, я думаю, это воспринимается нормально этими и преподавателями, и воспитателями. Другое запитання. А можливо, що людям байдуже? Можливо, людям комфортніше жити так, як жилося колись? А потерять роботу? Ну, ви представляєте, що такое сейчас потерять роботу? Я маю на увазі, їм, ну, комфортно і все нормально. Ніхто не обурюється, ніхто, скажімо так, не... Я думаю, що в условиях сейчас економічних говорити, вернее, обурюватися і говорити, я не пойду, ну, це невозможно. Ми розуміємо, що чоловік може потерять роботу, а найти її в Лисичанську після цього буде нереально. Каждый держится за свою. Про роботу ми поговоримо, про, скажімо так, про підприємства і про приватний бізнес так само. Нагадаємо номер живого ефіру 050-210-08-98 і маємо тему, що наш проєкт телеканалу «Лот наживо» стежив і продовжує стежити за ним, ну, за цією темою, за цим таким болючим питанням для мешканців міста Лисичанська, котрі мешкають поблизу річки Біленької, ну, так само там певного галасу нашуміло це питання з приводу коментаря з боку очільника міста Лисичанська так само наробило, тому що він сказав, що у місті Лисичанську немає річки Біленької. Це було у живому ефірі, ми вмикали його телефоном, вона таки є, і, ну, наскільки ви тоді так само були присутні. І знаємо, що вже певні кроки вже зроблені і певні запити надіслані. Що екологи, екологічна інспекція, екологічна служба говорить з приводу ось цих викидів, що людям просто неможливо і некомфортно там жити? Сьогодні я отримала відповідь екологічної інспекції, тому що проби були взяті, і проби повністю відповідають всім нормам, і ніяких нарушень немає. Возможно, я была сама на предприятии сразу же после эфира. Идете про желатиновый завод? Да, желатиновый завод. Мы смотрели эти отстойники, смотрели, ну, там, где все это стекает в речку. Действительно, вода после последнего, она нормально прозрачная, не пахнет, то есть ничего с ней нет. Ну, вопросы же и нареканий в это время не было. Что было месяц назад, то есть это нужно тогда обращаться в момент, когда эта ситуация происходит. Ми маємо на лінії Володимира Лисицького, мешканця міста Лисичанська, котрий до нас і звернувся із цією проблемою, який мешкає безпосередньо на березі річки Біленька. Він вмикався тоді скайпом, надав нам певні світлини, відео з того, яка вода насправді у Біленькі, що Біленька не Біленька, чи то направду Біленька. Пане Володимире, здравствуйте, доброго вам вечора. Здравствуйте, здравствуйте. И вам тоже добрый день и добрый вечер, Александр. Александр, можно вам сразу сказать? Так, прошу. Я вас очень прошу, чтобы, короче,
чтобы вы приняли от всей нашей улицы, от наших людей. Вы меня слышите? Так, звучайно. Благодарность большую. Спасибо вам, Александр, и спасибо вашим сотрудникам всем. Спасибо тем, кто проезжал, проверял их всех. Понимаете? Люди увидели настоящую чистоту воды, и вот эта сейчас жара и застой воздуха. Если бы не вы, мы бы здесь уже задохнулись давно. Спасибо вам большое еще раз. Дякуємо за подяки. Розкажіть, будь ласка, що зараз на Біленькій? Яка там вода? В настоящий момент йде вода нормальна, чиста, без запахів. Ну, приємно навіть посидіти на берегу, постояти на мостику. Дуже хороше, чисто і все. Ну, я вам можу сказати, що вони, коротше, вони, то желатинові, слили всі свої відстойники, всі. Пока начали там быть разборки, все ушло в речку, все было слито, понимаете? Сейчас у них там как бы ремонт и туда-сюда, и сейчас ничего не льют. Но мы все равно живем и опасаемся, что начнется там в августе, или когда начнется после ремонта, у них запуск цеха, это начнется работа, и будет все повториться, потому что им деваться некуда, им только лить в речку, понимаете? Пане Володимире, що люди говорять, як люди оцінюють ситуацію, ваші земляки, ті, що по вашій вулиці мешкають, як вони, скажімо так, реагують на зміни і чи дійсно небезпека може повернутися? І врешті-решт, що ця небезпека для простих людей значить? Олександр, розумієте, люди дуже раді і довольні, що зараз нету запаха, нету вони, вода чистая. Даже можно там воды набрать или помыться в этой воде, там где-то встать по колени. Но дело в том, что народ все-таки успокоился, очень успокоился, все довольны стали. Но дело в том, что все равно в душе у каждого паника, что когда-нибудь снова нальют от этого, и это нальют не когда-нибудь, а это точно начнется с осени. Вот это, все это ожидается, это не в первый раз уже. Пане Володимире, і ще, коли ми тільки зачепили цю тему, от на самому початку, ви говорили про те, що там поколіннями є от певні навіть хвороби в людей, виявлені саме, і ви, люди, пов'язують ці хвороби безпосередньо із сусідством, із такою річкою, яку скидають весь, ну, скажімо так, непотріб. Так, це, звісно, ну, от я вам можу сказати, можу повторити те, що тоді я сказав, ну, давайте я вам скажу ще раз. Если идут испарения бензина, серной кислоты и там щелочи, понимаете, дышать все равно выедает глаза. Например, если в воде что живет живое, оно слепнет это сразу. А мы живем в 50 метрах от берега. И вот этот пары испарения, они очень тяжелые и распределяются. Ну, тяжелый это, заходит в подвалы, заходит в квартиры, в форточки, везде, понимаете. Люди дышат. Во-первых, обжигаешь, как дыхательное обжигаешь, слизистую глаза, все. И это естественно, у нас начали, есть и старики, которые болеют, там гипертоники, появилось очень много астматики, да. Аллергия, точнее, аллергетиков очень много появилось. Потом у нас все люди тут, которые в основном умирали за последние годы, все почему-то умирают рак. Рак гортани, здоровые, нормальные, работали там только на пенсию там, или до пенсии, там 40 лет, 35 лет, там 50 лет. Короче, все умирали именно рак гортани, понимаете, почему именно гортани. Дякуємо вам, дякуємо, Володимире, за те, що вімкнулися і розказали, яка ситуація наразі є на березі річки Біленька. Ну, ось спільними зусиллями разом із місцевими депутатами, зокрема, пані Юлією, і ну, от, усіма нашими журналістськими зусиллями, як ми так само били на сполох і по всіх департаментах, екологічних службах, і за допомогою ось цієї публічності, принаймні на зараз ситуація вирішена. Ну а як ви можете сказати, це досягнення чи це просто одно, що на самом деле вот доступність власті теж залежить від людей.
Мы депутатов, 12 депутатов, которые не по блок, ну точно доступны. Только мне там кто-то позвонил, что мы пытаемся решить и пытаемся помочь там. И с предпринимателями, которые не очень там правильно работают, ну буквально со всеми там дерево спилить там или еще что-то. То если люди обращаются, ну тут дело доходит до того, когда ты говоришь, ну напишите запрос, просто напишите запрос. Мне пишут запрос, то есть лень писать запрос, а потом говорить, что власть ничего не делает. Если будут обращаться, если будут приходить на сессии, если будут стучаться, им все равно ответят. Потому что, видите, что такое публичность и что такое... То есть сейчас есть возможность повлиять на ситуацию. Сейчас хорошо, нет там, допустим, приемной нардепа. Открываются другие приемные, других депутатов-мажоритарщиков, допустим, ну, в пятницу. Нардепа вы маете на увазе про того, кто керує містом, за вашими словами. Ну да, немає, да. То есть если нет приемной, допустим, нашего, нашего мажоритарщика, который должен к нам заходить, должен к нам деньги тянуть на этот ремонт дорог, то открываются другие приемные, других депутатов. Вот в пятницу будет депутата Добродомова открытие приемной в Лисичанске. То есть, пожалуйста, приходите, будем писать обращения, будем вместе с вами работать, будем вместе с вами ходить, как вот мы ходили там, квартал Центральный, 22-й дом, там предприниматель ларек незаконно поставил. Мы добились, там ему свет отключили, все там, он пытается договориться, но уже не получается договориться, потому что мы уже, ну, деньги я брать не буду. Там залишилося в нас буквально декілька просто хвилин. Вопрос, говорю, настойчивость. Запитання, то зрозуміло, з приводу наполегливості, ось з приводу ось цього, ну, це у Києві, так модно казати, мафів, так? Да, мала да. Архітектурна форма, це на Лисичанську трішки по-іншому виглядає. Насправді, яка там була ситуація і хто врешті-решт переміг? Тому що були великі питання щодо дійсно електроенергії, тому що законно, незаконно підключали, і міліція тоді на поліцію, поліція на міліцію. Ну, на даний момент, що там зараз? На даний момент тут, який мав стоїть от возле 22-го дома, отключен от электричества. Пришлось отключить, потому что он действительно был незаконно подключен. Все, и он стоит. Правил демонтажа нет, кто должен демонтировать, непонятно. Мы надеемся на то, что просто он не сможет работать из-за света, потому что сначала жарко, потом будет холодно, и мы надеемся, что этот ларек все-таки будет убран. Но со стороны местной власти, я не знаю, чем Лисичанск от Киева отличается. Там можно убрать ларек, в Лисичанске, оказывается, нет механизма. Вот зрозуміло, ваша позиція. І ще там буквально там залишилося зовсім обмаль часу. Дороги. Да. Ну, не можемо не запитати у лисичан про дороги, тому що у Сєвєродонецьку, у обласному центрі, тут же люди жаліються на дороги. У Лисичанську тільки от, ну, біля, ну, район Пролетарію, там коли зняли, потім щось поклали, більш-менш там можна їхати. По всьому іншому місті, що розтягнуте вздовж Сіверського Дінця, їхати неможливо. Угу. Що говорять депутати? Що вони приймають? Які гроші? Сейчас текущий ремонт идет дорог, это центральные, все центральные дороги. То есть текущий ремонт идет, и он будет завершен. За местный бюджет сделан, будет делаться часть на Кировой горы, выезд на Кирпичное. То есть сейчас там уже начали с работы. Все остальные дороги поданы как с проектами в облгосадминистрацию. То есть ждут деньги от области, потому что, учитывая протяженность, учитывая то, что какие дырки там на Карла Маркса, например, или 9 мая, это за бюджетные деньги Лисичанска взять невозможно. Это окрема тема, тут окрема слід. Мы ждем. Одним запитанням. Ждем с области. Не відхараскайся. Є телефонний дзвінок на останок нашого ефіру. Здравствуйте, доброго вечора. Назвіться, будь ласка, хто ви та звідки, і поставте своє запитання. Я Сергій, житель, Сергій, мене зовут. А коли нарти наведу порядок на ринку? Это первый вопрос. Приезжают, фотографируют там что-то, а мер никаких не принимается. И второй вопрос. За дороги. А кому не нужны Лисичанские дороги? И по всей так же Украине. Только деньги воруют и все. Ну, а за рынок самое главное. Когда наведут порядок? Дуже добре за вашу репліку, вашу думку. Ну, ось так вважають люди. Столкнули.
столкнулись предприниматели, столкнулись власти, столкнулись люди, которые там живут. Предприниматели говорят, нам не дают работать, люди, естественно, не хотят, чтобы это все было. Опять же, вопрос в том, что исполком нет механизма это убрать. Ну, то есть просто прийти убрать, вы же понимаете, что потом скажут, наше имущество возмещаете ущерб. То есть нужен механизм. Я считаю, что людям вокруг нужно объединиться, потому что предприниматели, они объединены. Люди вокруг этого рынка не объединены. Если бы они объединились, если бы они пошли в исполком и были конфронтации к этим предпринимателям, которые там сейчас торгуют, там их, в принципе, немного, то вопрос сдвинулся бы быстрее, потому что ну, я готова, как депутат, объединить их людей, честно, потому что я там рядом живу, потому что мне тоже это все надоело. Так что пусть обращаются. Каждый вторник мы принимаем в 12-й школе в 15:30. Приходите, мы будем объединяться, решать вопрос. Ну, ось і відповідь на запитання щодо дороги, кому вони потрібні. Та людям вони потрібні, тож людям треба гуртуватися самим, не через політиків. Дякуємо Юлії Машуті, що вона була з нами на прямій лінії і з вами так само на прямій лінії. Ось такі часи. Ось така лінія, і нехай вона трішечки крива, як дороги у Лисичанську, але все одно все буде гаразд, лишень слід об'єднатися. Я Олександр Шелест, запрошую вас не полишати телевізори і не перемикати телеканал «Лот». 18:50 події, 19:15 буде тривати «Лот» наживо із блоком АТО, ну а потім тема дня, ну і далі гостьовий блок буде дуже цікаво, залишайтеся з нами.